Вас вітає супермаркет «Насіння». Сьогодні я вам хочу розказати про упаковку всім відомого ранньостиглого індетермінатного гібриду від компанії «Ріксван». Я думаю, навіть не потрібно називати його назву, але я все-таки скажу, це «Томат Мохітес». На упаковці ви бачите слідуючі дані. Логотип компанії, кількість насінин, дана упаковка 100 насінин, є ще оригінальна на 1000 насінин, назва культури, назва гібриду, номер партії, а також штрих-код. На звороті ми бачимо, обов'язково має бути голограма, логотип, а також дані щодо виробника. Дуже зручно, тут є місце для відриву, так що, ну, така упаковка дуже зручна при використанні. Але зараз компанія Ріксван проводить ребрендинг, і в нас в майбутньому будуть ось такі ось упаковки, що цей дизайн, що цей дизайн, це оригінальна упаковка від компанії Ріксван. І ще, будь ласка, зверніть увагу, що компанія Ріксван не вказує термін придатності на упаковці. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.